За фактом смерті 42 річної тернополянки правоохоронці відкрили кримінальне провадження, а також звернулися в департамент охорони здоров'я облашадміністрації щодо проведення службової перевірки. Нагадаю, днями до поліції надійшло повідомлення від лікарів швидкої допомоги про смерть людини. Жінка останніх декілька років не ставала з ліжка через важку хворобу. Була інвалідом першої групи. Під час розмови правоохоронців з родичами померлої Матір звинуватила медика швидкої в неналежному виконанні своїх обов'язків, що на її думку і спричинило смерть. До Тернопільської міської поліції звернулася лікарка швидкої допомоги про те, що вони в одній з квартир констатували смерть 41-річної жінки. Нагайно на місце події виїхали то ще тоді слідчо оперативна група. Дійсно з'ясували, що молода жінка, в принципі, померла, і з розповідей опитавши маму цієї потерпілої, яка вказала на те, що буквально кілька хвилин тому тут були, була лікарка, яка приходила для підтвердження групи інвалідності потерпілої. Насправді жінка дійсно хворіла вже кілька років, практично не вставала з ліжка, в неї була перша група інвалідності. Значить, зібравши всі ці дані, а також опитавши ще лікарів швидкої допомоги, працівники поліції за даним фактом пору. Вирушили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України, внесли відданий реєстр досудових розслідувань. І сьогодні проводять розслідування. Перша справа, яку було зроблено, це направлено лист прохання провести департаментом обласної охорони здоров'я обласним провести перевірку за цим фактом, тобто створити комісію з компетентних лікарів, які би. Скажімо так, оцінили роботу тієї лікарки, яка приходила підтверджувати інвалідність потерпілої. Значить, крім того, було опитані також родичі, які були на момент, коли лікарка надавала так би, так би допомогу. Ну з їх слів робила масаж потерпілій. Значить, опитали цих людей, значить її відповідно збирають матеріали. І після того як було зроблено розтин тіла. Потерпілої, значить, за попередніми все таки висновками лікарів, вони стверджують, що жінка померла від серцево-судинної недостатності, і ну відповідно пішов тромб, і внаслідок цього жінка померла. Так це чи ні? Ще буде також і додаткова експертиза. А також, як я вже сказав, скажем, основним визначальником цього буде рішення комісії, яка створена в департаменті охорони здоров'я.